Володимир Олександрович Зеленський каже, що ті, хто не був в українській армії, не будуть допущені до органів влади в Україні, в республіці, на керівні посади. Я хочу сказати відверто Володимиру Олександровичу Зеленському, по-перше, що він сам не був в армії, в Збройних силах України. Це по-перше. По-друге, українські праві. Українські громадяни не бажають бути в окупаційних органах державної влади Республіки Україна. Тому нам не потрібні ваші органи влади, куди неможливо потрапити на посаду без грошей чи знайомств, за взятку та хабар в цілому. Тому ці посади лише тільки для обраних, хто дає взятки. От і все. Тому нам не потрібні ваші посади. Запіхніть їх собі у сраку.